У Івано-Франківську відкрито виставку малюнків «Для Бога я створюю найкраще». Така акція проводиться у 38 українських містах, більшість з яких – фронтові. На виставці було представлено понад 500 робіт, які стали переможцями конкурсів. Детальніше розкаже Денис Лужний. Харків, Ізюм, Миколаїв, Київ, Одеса – і це ще не увесь перелік міст, що взяли участь у конкурсі «Для Бога я створю найкраще». Працювали над малюнками художники різного віку. Це виставка з дуже багато прифронтових міст. І з цих міст, власне, хтось десь тут зараз є, тому і не тільки для них, і для себе ми її відкриваємо. Ну, бо якщо навіть ці роботи можуть бути коли-небудь знищені, то значить зараз, поки вони ще не знищені, ми їх дивимося. Організатори кажуть, кожен малюнок має свою історію. Наприклад, там ангел тримає будиночок, а робота називається «Ангел мого дому» з Ізюма. Типу, і ясно, що коли ти отримував цю роботу, ну, ангел мого дому, ну, то окей. Але коли це зараз відбулося, наприклад, зараз ти розумієш, що в Ізюмі, і що цей ангел його дому, того художника, ну, то ти зовсім по-інакшому вже починаєш дивитися на цю роботу, на майстерність, на ту любов, яку він там вкладав. Організатори закликають долучатись до створення картин усіх охочих для того, аби збагатити та урізноманітнити виставку. Я взагалі закликаю людей, щоб вони долучалися. Ми би зробили цю виставку такою ротованою, тобто змінювали би експозицію, тому що дуже багато такого відбувається, яке, якби, по-перше, не вертає людей до цієї теми, та? По-друге, дозволяє зосередитись додатково, і от можна це втілювати в малюнки. Люди в захваті від представлених малюнків. Кажуть, кожна робота особлива. Виставка просто неймовірна. Вона настільки є позитивна і говорить про те, що діти люблять життя, люблять Бога, люблять свою батьківщину. І що вони створені тільки для того, щоб жити. Не очікували такого побачити. Дуже, знаєте, торкається до серця. Ми нещодавно переїхали з Києва сюди. І в кожному малюнку знаходимо відображення того, що відчуваємо сьогодні. Крім того, у мистецькому закладі щодня з 11 до 12 години дня відбуваються художні майстер-класи і арт-терапії для переселенців та місцевих жителів.